Ви дивитесь новини. Перше півріччя навчального року добігає кінця. На сьогоднішній день в місті працює 11 загальноосвітніх шкіл та 14 дитячих садочків. Відомо, що ці заклади освіти фінансуються з місцевого бюджету. Витрати на освіту становлять 70% всієї міської казни. Також вони отримують субвенцію з державного бюджету, яка перевищує 100 мільйонів гривень. Поряд з цим вічна тема – це благодійні внески, які є ще одним джерелом доходу. Батьки запитують, чи доцільно використовуються ці кошти. Ось які відповіді ми почули у відділі освіти та в міськвиконкомі. Щодо коштів, які здають батьки. Шановні батьки, я теж був батьком. Прийдіть. Чого ви не інтересуєтесь, куди витрачають ваші кошти? Я розумію, чому ви це робите. Ви вважаєте, що якщо ви заплатили кошти, відкупилися від закладу освітнього, то вашу дитину не будуть трогати. Раніше було взагалі-то відмітки, дитина такі отримувала завищені. Я, правда, в цьому випадку завжди кажу, ви ж розумієте, що вам життя виставить оцінку. Платіть, не платіть, а вам життя виставить оцінку, ким ви будете там в житті. Ну, навчалися зо мною золоті медалісти, які були відраховані після першого ж курсу. Він сам казав, що батько там віддав там 10 овець за те, що він отримав золоту медаль. Ну і далі, де він? Ну, хай пасе овець. Ще раз, батьки, шановні, ви платите кошти. В відповідності до ваших повноважень ви забули, що ви контролюєте ті кошти, які ви сплачуєте. Ви що, вважаєте, що я ще повинен контролювати, куди ви витрачаєте кошти? Ви ж батьківський комітет створили. Ви повинні проводити збори батьківські. Заклад освітній, де навчається або знаходиться ваша дитина, повинна перед вами відчитуватися за ці кошти публічно, в тому числі на сайтах. Ваше право запитати, їхній обов'язок відповісти, куди вони витрачають кошти. Благодійні внески – це благодійні внески. Саме слово ви розумієте, що це благодійні внески. І ці внески, ці кошти, вони отримуються від батьків і збираються, будемо так казати, батьками. Я на кожній нараді у себе в відділі освіти, коли збираю керівників, я чітко проговорюю про те, що ніхто із керівників, вчителів, вихователів не має права брати в руки кошти батьків. І ті кошти, які батьки рахують за потрібне надати на облаштування закладу, вони самі повинні вирішувати, куди вони їх будуть витрачати. Ну, звичайно, разом із адміністрацією, яка знає проблеми, як ви кажете, стеля протікає, там ще десь ремонт необхідно робити. Але я завжди кажу, що кошти батьків – це благодійні кошти, і вони повинні витрачатися тільки за згодою батьків. На що, наприклад, вони можуть витрачатися? Батьки вирішили, наприклад, зробити ремонт у класній кімнаті або в груповій кімнаті. Закупили обої, наприклад, закупили фарбу і так далі, витрачають. Наприклад, закупили вони комп'ютерну техніку. Вони порахували, що необхідно в цьому класі, щоб був комп'ютер для роботи дітей. Тобто батьки можуть витрачати кошти на освітній процес для своїх дітей. Освіта, крім коштів з нашого бюджету, отримує ще кошти з державного бюджету. Це кошти називаються освітня субвенція. Разом з освітньою субвенцією і коштами, які виділяються з нашого бюджету, сума на освіту в місті Жовті Води перевищує 100 мільйонів гривень. Дохідна частина нашого бюджету міста Жовті Води приблизно не набагато більше, ніж 100 мільйонів, 124 приблизно мільйонів. Тобто більше 100 мільйонів у нас йде на освіту разом з освітньою субвенцією. З нашого бюджету в цьому році на освіту додатково до освітньої субвенції виділено приблизно 75 мільйонів гривень. Тобто це приблизно 70% від того, що ми взагалі заробляємо. З урахуванням того, що ми 20 мільйонів ще приблизно даємо на медицину,
то у нас на утримання ще треба у ПСЗН, виконавчому комітету утримання. Я дуже вдячна, що місто розуміє питання освіти і витрачає левову частку місцевого бюджету на освіту. Але якщо взяти повністю кошторис, який виділяється на рік відділу освіти, то із них приблизно 80% йде тільки на заробітну плату. Але я хочу сказати, що заробітна плата – це живі люди. Це кусок хліба. І це наші мешканці міста. Вони мають роботу, і слава Богу, що вони мають роботу. Далі, десь відсотків 12-13 іде на енергоносії, і частина іде на харчування. А на інші видатки, отакі, як ви говорите, там, на ремонти якісь, на придбання техніки і так далі, іде дуже маленька частина, десь приблизно 2%. Тобто ота сума, вона начебто така вражаюча, дуже вражаюча, да? 102, наприклад, мільйона виділено на освіту на 2017 рік. Але із цих 102 мільйонів, як я вже вам сказала, практично, будемо так казати, 99 мільйонів, воно і пішло на соціально захищені статті. Субвенція іде на заробітну платню вчителям. Чисто на заробітну платню вчителям. Кошти, які виділяються з нашого місцевого бюджету, виділяються на заробітну платню працівників шкіл, не вчителів, тобто сторож, вахтер, слюсар, повар і таке інше. І повністю за кошти місцевого бюджету, повністю без ніякої субвенції, утримуються всі дошкільні заклади міста Жовтіводи, яких 12. Вони повністю вихователь, помічник вихователя, няня, повар утримуються повністю за кошти нашого бюджету. Чому така велика сума 75 мільйонів? Крім того, ми в цьому році, я запитую керівника відділу освіти, коли-небудь стільки робили ремонтів покрівель? Ні, Володимир Васильович, стільки ремонтів? Да, не багато, але тим не менше ми робимо ремонт покрівель. Кошти, які витрачаються з нашого бюджету, це кошти на харчування. Чому платять за харчування? Одноразове харчування безоплатно, повністю, це не всіх містах України, Дніпропетровської області таке є, повністю для всіх безоплатно. Да, тут використовується в тому числі кошти цієї державної програми радіаційно-соціального захисту населення міста Жовтіводи і нашого бюджету в тому числі. А вже друге харчування, да, оце вже оплачують. Це так, да, є. Крім того, витрачаються кошти на ремонти, на те, що можна, наприклад, запитують миючі, на миючі кошти там десь закупляємо, є закупівлі, а десь не купляємо. Контролювати, що вони купили, поцупили, а що з батьків, скільки потім вимагають з цих коштів купити, це вже ж, намагаємося проконтролювати це. Про те, куди навчальні заклади витрачають кошти, вони мають звітувати перед громадою. Цього вимагають не лише батьки, але й закон. Закон набрав чинності 28 вересня 2017 року, де в статті 3 про прозорість і публічність інформації проговорюється про те, що кожен навчальний заклад повинен оприлюднювати на своїх сайтах всі кошти, які потрапляють до навчального закладу і куди вони використані. Але я скажу ще більше, що рік тому назад міський голова Володимир Васильович, у нього є така інтуїція на всі ці процеси, він видав розпорядження про те, що кожен навчальний заклад повинен оприлюднювати у себе на сайті використання благодійних коштів. І ми, починаючи рік назад, ми почали на сайті кожного навчального закладу оприлюднювати ці кошти. Але тільки благодійні. А в законі вже прописується, що ми повинні оприлюднювати всі кошти. І бюджетні кошти, які з державної субвенції прийшли, з місцевого бюджету, і благодійні внески. Тому на даний момент Лілія Гріневич, це міністр освіти, вона чітко проговорила про те, що до 1 грудня всі навчальні заклади по Україні повинні оприлюднити цю інформацію. У нас на сайтах
шкіл розташована інформація про благодійні внески, а на сайті відділу освіти повністю розташовані ті кошти, які виділені із державної субвенції, із місцевого бюджету, паспорти програм і куди вони витрачалися. Можна зайти на будь-який сайт і проглянути це. Тобто там дійсно ми побачимо? Звичайно, ви відкриваєте сайт будь-якого закладу, ви побачите благодійні внески, ви відкриваєте сайт відділу освіти, ви побачите повністю всі кошторисні призначення на кожен навчальний заклад. Це стосується і дитячих садочків? Да, всі навчальні заклади. У всіх закладах є свої сайти? Так. Да. Вони зобов'язані це звітувати. Періодично перевіряємо, значить, є проблеми. Тобто інколи не звітують, є проблеми. Що стосується благодійних батьківських внесків, то це питання нині перевіряє спеціальна комісія депутатів міської ради. Перевірки ще тривають, але деякі результати вже є. Є ідеальні заклади освіти, де майже ідеальний порядок з батьківськими коштами. Ну, до речі, я зараз можу сказати, в кого практично ідеальний стан звітності за батьківські кошти. Це третя школа. Майже ідеальний стан. Є заклади освітні, ну я зараз це не буду, висновки комісії зроблю, але є проблеми серйозні. Тобто не розумію, що таке взагалі облік. Ті чеки, які звітуються витрати, кошти, це ж первинні облікові документи за витрати. Вони повинні знаходитись там в одному місці, порядок. Керівник від батьків, якого визначив, голова батьківського комітету, він повинен здійснювати сам контроль. Крім того, є випадки, коли батьківські кошти витрачаються на оплату праці працівників закладу освіти. У мене питання, батьки, ви давали згоду на те, щоб ваші кошти витрачалися на оплату праці? Ви сидите, ви вважаєте, щоб я перевірив, якщо буде все гаразд, ну, вроді як ви не при чому. Якщо буде погано, то, опять же, ви не при чому. Ну, ви ж це повинні контролювати. Ну, ми зробимо свої висновки, да, дійсно, ось тільки є проблема, але ж це ще раз, це ваші кошти. Ваші кошти. Вас задовольняє, як вони витрачаються, хто куди хоче. Крісло купують. Я дивіться, на якому кріслі сиджу. Я завжди проводив збори. Тут не дуже приємна була розмова з керівниками закладів освітніх, коли купують крісла за 6 з лишнім тисяч. Ну, я сиджу, мені зручно на цьому стільці. В дитячому садку треба комп'ютер, я ж не заперечую. Може, там і планшет треба, тільки ж, ну, обґрунтуйте. Батьки, ви запитаєте, навіщо купувався планшет, навіщо крісло купувалося. Я дивлюся, там не купується спортивний інвентар, не купуються іграшки. Ну, от що не купується. Батьки, де ви? Де ви? Де ваш контроль за витрачання ваших коштів? Ви чекаєте, що я буду це робити за вас? Мені було прикро і неприємно. Знаєте, у нас була одна ситуація з одним телевізором в одній із шкіл. Так званий з плоским екраном плазма, так звана. Коли його намагалися списати, 2 роки списували, нарешті його списали. Начебто він впав там, висів на стіні, потім впав там і його там списують. Ну, ще раз, цей телевізор куплений за батьківські кошти. А де він висів? Він в класі висів, в класі. Навіть якщо він впав і він був пошкоджений, то відповідальність за пошкодження цього телевізору несе той, хто його зачепив. Він повинен відшкодувати цю шкоду. Якщо батьки згодні з тим, що цей телевізор списується і керівник, класний керівник його забирає собі, у вас мовчазна згода на це, ну, раді Бога, хай так і буде. До речі, до батьківських коштів, взагалі коштів, які збирають в школі. Ви повинні розуміти, що це не податок з батьків, а це благодійні внески. Тобто, знаєте, я тут сиділи керівники закладів, в тому числі дошкільних, деякі мамочки кажуть мені, а я не можу зайти привезти дитину в дошкільний заклад, ось тільки я тільки переступаю поріг, а мені кажуть, Де 100 гривень? А мене нема 100 гривень, я вертаюся і віддаю дитину своїй мамі або ще кому, щоб вона була, бо в мене нема таких коштів. Це повне, це хамство, взагалі, знаєте, як до цього відноситься? Це вимагання просто коштів. За результатами комісії, якщо ось виявлять якісь порушення, які дії будуть з вашої? Будуть пропозиції про звільнення деяких керівників закладів освітніх, ось тільки звільняти цих керівників, ну вже є у нас питання до деяких, я не буду озвучувати. До деяких керівників, значить, це буде пропозиція звільнити їх керівнику відділу освіти. Ось тільки звільняти я ж їх не можу.
Я ж, якщо хочеться, щоб я їх ще звільняв, ну це я не можу, я тільки на роботу їх не приймав. А їх приймали на роботу керівник відділу освіти. Будуть пропозиції, вже є по деяким закладам, є пропозиції від членів комісії звернутися з поданням про звільнення цих керівників. Да, є питання. Ну, знаєте, ми вважаємо, що батьківські кошти, ще раз, витрачати на оплату праці, додаткову оплату праці, і це ж не 100 гривень, щоб ви розуміли, це 1000 гривень. Знаєте, там деяких пенсій. 1200. Поцікавились ми і тим, чи продовжуються перевірки харчування у школах, як це відбувалось минулого року. Значить, ми пробували провести харчування перевірки без мене, то щоб ви розуміли, як тільки було відомо, який дошкільний заклад або школа, то вже всім було відомо, куди вони йдуть. Ну, така система, пам'ятаєте, ну, я буду це ганятися за ними. Отже, якість харчування зараз не перевіряється? Зараз якість харчування не перевіряється. Батькам дано право. Будь ласка, приходьте, ваші діти харчуються, ви можете прийти і перевірити. Ви хочете, щоб оце перевіряв отой, оце перевіряв отой, а оце перевіряє, а ви ще будете давати вказівки. Будь ласочка, ще раз, є ваше самоврядування батьківське, приходьте і перевіряйте самі особисто. Ми зараз почекаємо поки що, ну і так несподівано все ж таки прийдемо. Коли я приходжу з цією ж комісією, ми приходили, в тому числі по деяких закладах, несподівано перевіряли харчування. Так, є питання. По одному із дошкільних закладів, щоб ви розуміли. Приходимо, є свідки. А в закладі нема для дітей в столовій, щоб харчувати ні риби, ні м'яса, ну, взагалі нічого. Нам щось намагаються пояснити, там, що там не завезли чи привезли. От. Ну, щоб ви розуміли, що ми ж зараз зробили. Цією метою. Ми зробили систему, коли кожен заклад освітній дає нам через електронну пошту меню на кожен день. Тобто кожен день з школи, з дошкільного закладу, виконавчий комітет, у відділ заходять меню по кожному закладу освіти. Садик, школа, по кожному. В електронному вигляді. І вони розуміють, що ми в будь-який час можемо виїхати несподівано і перевірити те меню, яке вони нам з утра дали. Оце один із елементів. Це вже ми будуємо систему, як зробити так, щоб вони працювали належним чином. Тобто не так, знаєте, поїхали туди, перевірили. Ні, вони нам висилають меню, і тепер меню у нас з утра є, і ми в будь-який час в обід, на вечерю приїжджаємо, дивимося на повнік. Меню нам утром дали, де? Нема. Ну, до речі, з'ясувалися дуже інтересні речі. В тому закладі, де не було і м'яса, і риби, а там є вже і яблуко повинно бути, і риба, і м'ясо. А буфети, які були анонсовані на початку року? А не погодилися приватні підприємці. Тобто у нас була схема наступна. Ми вважали, що приватні підприємці, які здійснюють торгівлю продуктами харчування в місті Жовтіводи, вони забажають зробити буфети в школах і торгувати свою продукцію. Вони порахували, і їм це сталося невигідно. Після цього вирішили надати це право самим школам. Ну, ще раз говорю, я мені що їх бити ногами, щоб заставляти, щоб вони робили ці буфети. Ми за таке право на сесії проголосували. Що ще треба від нас? Значить, та сума коштів на харчування, з чого вона складається? Це загальний фонд місцевого бюджету, це кошти з програми радіаційного захисту і кошти по спеціальному фонду. По спеціальному фонду – це кошти батьків. Це ті кошти, які батьки доплачують у дитячих садочках за харчування, вони доплачують 40%, і доплачують у загальноосвітніх навчальних закладах. Це коли дитина або другий раз харчується, або до тої суми, яка виділена безкоштовно, батьки доплачують кошти, щоб сніданок або обід був краще. Так ось ми зіткнулися з такою проблемою, що коли ми розподілили, як нам закупати продукти харчування і скільки їх закупати, дуже мала активність надходження коштів на спецфонд, тобто коштів батьків. Тобто я подивилася, починаючи з вересня місяця по грудень місяць, батьки не розплатилися за харчування десь приблизно біля 500 тисяч. А це ж кошти, за які треба закупати продукти харчування. Ви розумієте, тут виходить, ну, такий казус, що
Ми б і закупили ці продукти, але кошти не надходять. Ми, звичайно, на нараді з керівниками проговорювали, начебто активізувалося, почали батьки платити. Але я так вважаю, що коли вже заклад буде самостійним, мені кажеться, тут проблем вже не буде. Мова йде про обіди, да, які платні? Так, да, обіди платні і харчування в дитячих садочках. Тобто діти їдять, а батьки заборгували за харчування, да. Просто не платять? Так. Да. І я правильно розумію, що якби вони вчасно всі сплачували? Звичайно. А взагалі ідеальний варіант платити наперед. Наприклад, сьогодні закінчується вересень, наприклад, да, ми платимо за жовтень місяць. Звичайно, там, якщо дитина була хвора, їй зроблять потім перерахунки, то це був би, звичайно, ідеальний варіант. Послуги буфету, вони ж платні. Тобто те, що буде готуватись на буфет, діти будуть оплачувати. Річ у тому, що ми вийшли з пропозицією до Володимира Васильовича, міського голови, до депутатів. Розуміючи економічний стан в нашому місті, ми вийшли з пропозицією убрати платні послуги, щоб депутати дозволили навчальним закладам не нарахувати за платні послуги буфеті. Незрозуміло. Добре. От подивіться, коли випікається, наприклад, буфетна продукція, це вважається, це не є основною діяльністю закладу. Основна діяльність навчального закладу – це надання освітніх послуг. А, наприклад, випікання буфетної продукції – це вже як платні послуги, які можуть надаватися. І взагалі тоді в вартість продукції повинна входити заробітна плата, енергоносії і так далі. Так ось ми, розуміючи про те, що дійсно дуже, дуже скрутна таке економічне становище у наших людей, ми вийшли з пропозицій до депутатського корпусу, до міського голови, щоб зняти оці нарахування на буфетну продукцію. І тоді ота буфетна продукція, яка буде випікатися, вона буде просто по її вартість буде по собівартості. Її вартість буде по собівартості. Таким от чином. Тому я, звичайно, вдячна, що нас почули, зрозуміли. Я вважаю, що потім, коли вже таки ж появляться буфети, та продукція, яка буде в буфетах, вона буде коштувати набагато дешевше, ніж вона коштує в інших наших закладах торгівлі. Ну а зараз, щоб на харчоблоках шкіл випікати, наприклад, ті самі булочки чи пиріжки, взагалі це не рентабельно, так? Через те, що батьки... Ні, тут не можна сказати, що такою рентабельність вона передбачає геть інше. Я сказала, в чому проблема в зв'язку з... Да, для того, щоб ми, наприклад, закупили достатньої кількості, там, наприклад, муки, там, цукру і так далі. Тобто ці продукти є, вони є, але вони є на харчування дітей. Розумієте? Ну, будемо так говорити, що саме головне – це надати можливість дитині поснідати або пообідати в навчальному закладі. Та вже незабаром кожен навчальний заклад окремо буде розпоряджатися коштами, звітувати про них і вести господарську діяльність. Про це дивіться у наших наступних випусках.